В університеті кажуть, шестеро претендентів на крісло очільника вишу затверджені в Міносвіті. Аби очолити заклад, не обов'язково мати професорський ступінь. Можна бути кандидатом на докторат або доцентом. Цьогоріч на кресло ректора претендують почесні працівники, лауреати різноманітних премій, володарі нагород та звань. Голосування за кандидатів таємне. У виборах братимуть участь загалом в університеті 1526 осіб. Серед них кожен штатний педагогічний і науковий працівник. Окрім того, у виборах беруть участь виборні представники із числа тих працівників, які не є педагогічними, науково-педагогічними та науковими працівниками. Їхня кількість складає 144 особи, а також представники студентства. Один з претендентів – доктор фізико-математичних наук, професор, заслужений діяч науки і техніки України Олег Дробахін. Саме він зараз виконує обов'язки ректора. Обійнявши посаду керівника, планує дослухатися до педагогів і студентів. Каже, щоб виш розвивався, важливо використовувати новітні технології та підлаштовуватись під сучасні реалії. Ми маємо формувати для вирішення наших завдань команди. І вони мають складатися як з викладачів, науковців, так і представників адміністративного персоналу. Але сьогодні, це цілком зрозуміло, ми не можемо розв'язати наше завдання без залучення студентів. Ще один кандидат – Сергій Оковитий, доктор хімічних наук та професор з наукової частини. Має 24-річний досвід управлінської роботи. Робить акцент на розвиток матеріально-технічної бази та залучення інвесторів. Як це зробити – знає. Я планую активно співпрацювати з бізнесом і державні, і приватні форми власності, щоб вони могли нам допомагати обладнувати наукові лабораторії, навчальні лабораторії також для освітнього процесу. А потім бізнесмени, як майбутні роботодавці, будуть запрошувати наших випускників для себе. Ще один претендент на посаду ректора – завідувач кафедри технологій виробництва фізико-технічного факультету Анатолій Санін. На його думку, виш має готувати конкурентоздатних студентів. Для цього, переконаний, треба змінити модель викладання. Формулювати проблему, пояснювати, де ті знання, які вони набудуть, можуть бути використані в майбутньому, для чого це їм згодиться в житті. Сьогодні, на жаль, ми багато в чому працюємо таким чином. Лекції начитуємо, потім практичні заняття. Студенти не завжди розуміють, для чого це їм надається. Серед інших кандидатів на ректорське крісло ДНУ – професор кафедри політології Олег Тупиця, академік Академії економічних наук України Ігор Сазонець. І ще одна претендентка – донька колишнього ректора Миколи Полякова і професорка біологічних наук Тетяна Шевченко. Вибори в ДНУ заплановані на 23 грудня. Інна Таранець, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».